Мої найщиріші вітання глядачам 9 каналу. Прийшов час планувати вікенд. Якою буде погода, розповім вам прямо зараз. Морози трохи відступлять, вітри з півночі та сходу влаштують перегони, місцями захурделить, атмосферний тиск ще трохи поповзе вгору. Такою буде погодна ситуація в області найближчі 2 доби. Середня нічна температура – мінус 7, середня ж денна – мінус 5 та переважно сонячно по всій області. У Дніпрі вихідні будуть майже безвітряними. Лише надвечір можливі пориви до 8 метрів на секунду. Температура коливатиметься від мінус 5 в день до мінус 7 вночі. Трохи сніжитиме ранком суботи, ніч з суботи на неділю та в неділю по обіді. А для гарного самопочуття за будь-якої погоди замовляйте безкоштовну доставку природної води від торгівельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Мінус 6 затемна та мінус 3 в полудень зафіксують термометри у Марганці та Нікополі. Сніжитиме у цих містах з ночі та до ранку суботи. В неділю ж сніг повернеться у цей край лише ближче до ночі. А от недільним ранком слід бути обережними. На дорогах густий туман обмежить видимість до 500 метрів. Трохи суботнього ранкового снігу дістанеться і Кривому Рогу та Жовтим Водам. Температура ж у цих містах коливатиметься від нічних 7 до 3 денних градусів із мінусом. В неділю, ближче до ночі, Кривий Ріг теж огорне туманом. Зауважте це, якщо зібрались у дорогу. Мінус 8 вночі покажуть термометри Кам'янського, Новомосковська та Павлограду. Вдень у цьому краї синоптики прогнозують до мінус 4. Буде з чого зліпити сніговика і тут. У Кам'янському сніжитиме ранками і в суботу, і в неділю. А от у Новомосковську та Павлограді субота обійдеться майже без опадів, а в неділю замітатиме увесь день. Також недільним ранком переохолоджений туман обмежить видимість і тут – до 1 кілометра. Отож, тепер ви можете планувати свій вікенд. Січень тішить нас гарною зимовою погодою. Можна і треба вдягати смішні теплі шапки, рукавички, сідлати санчата і летіть згори щодуху, щоб зловити білу муху. Бажаю вам класного вікенду! З вами була Тетяна Запаря. До зустрічі на 9-му. Па-па!